і, зокрема, звичайно, компанію Renault Україна. Alors, comme vous l'avez vu, l'Institut français, c'est une opportunité de convivialité, de détente, la possibilité de découvrir de nombreuses choses. І як ви побачили, французький інститут – це місце, де можна розважатися, гарно проводити час, познайомитися з великою кількістю цікавого. Mais c'est aussi une opportunité de moments un petit peu plus solennels, une opportunité de mettre à l'honneur certains de nos personnels parmi les plus méritants, des personnels sans qui l'Institut français d'Ukraine n'existerait pas. Але сьогоднішня зустріч для нас – це також нагода відзначити людей, які працюють у французькому інституті і яких ми хотіли би вшанувати за те, що вони, за їхній внесок, який вони робили і роблять у розвиток та поширення французької культури та мови. Pour mettre à l'honneur ces personnels, j'ai le plaisir d'accueillir son Excellence, Madame l'ambassadrice Isabelle Dumont. І щоб вшанувати таких людей, я запрошую до слова пані посла Франції в Україні Ізабель Дюмон. Bonsoir à tous. Доброго вечора всім. Доброго вечора. J'avais presque oublié l'ukrainien pendant les vacances. Я майже забула українську мову під час канікул. Chers amis de la France et chers amis de l'Institut français d'Ukraine, Любі друзі Франції та друзі Французького інституту в Україні. C'est vraiment un vrai plaisir pour moi, alors que je rentre aujourd'hui même à Kiev, de vous voir si nombreux pour célébrer l'Institut français, pour cette soirée de rentrée, cette journée de rentrée. Я дійсно дуже рада, щойно повернувшись із Франції, побачити, як вас багато прийшло на свято Французького інституту в Україні. Nous avons l'honneur de vous avoir très nombreux, d'avoir aussi parmi nous le vice-ministre de la Jeunesse et des Sports, qui est un ancien de l'Institut français. Vous voyez, ça mène loin. Для нас дуже велика честь бачити вас в такій великій кількості, і, зокрема, також віце-міністра з молоді та спорту, який також колись вивчав французьку мову у французькому інституті. Cette présence nombreuse témoigne de l'intérêt que vous portez à la France, de l'intérêt que les Ukrainiens portent à la France, et je veux vous en remercier vraiment du fond du cœur. І той факт, що вас прийшло так багато сьогодні до нас в гості, ще раз доводить і свідчить про той інтерес, який ви маєте до Франції та до діяльності Французького інституту. Alors, les activités de l'Institut français en Ukraine, je dirais qu'il y a deux groupes en gros. Щодо діяльності Французького інституту, я поділила їх на дві групи. Il y a les activités culturelles et de rayonnement, comme on dit. Є культурна діяльність та популяризація французької культури. Et ces activités sont particulièrement visibles pendant le printemps français au mois d'avril, que vous connaissez tous, j'en suis certaine. І культурні події, які організовують Французький інститут, ви їх знаєте, особливо відвідуючи події французької весни в Україні. Depuis 2004, chaque année, le printemps français montre ce qu'il y a de mieux dans la création française. Des artistes, des films viennent se présenter en Ukraine pendant tout un mois, et c'est quelque chose d'extraordinaire qui aura encore lieu en 2017. З 2004 року кожного квітня Французький інститут та посольство представляють під час французької весни все найкраще з французької культури. І це і фільми, виставки, концерти, приїжджають митці. І це триватиме, і наступного квітня також відбудеться французька весна. L'Institut français, ça n'est pas seulement des manifestations culturelles, Pascal Slivansky l'a rappelé, ce sont aussi les cours de français. І діяльність Французького інституту – це не лише культурні події, як говорив про це пан Паскаль Сліванський, це також і вивчення, курси французької мови. Mais c'est aussi un lieu dans lequel nous sommes, un lieu qui compte une médiathèque, la possibilité d'emprunter des livres, des journaux, des CV, des DVD. Французький інститут – це також місце, приміщення, до якого ви приходите, зокрема до медіатеки, щоб або на місці почитати, або взяти з собою книжки, диски, пресу, фільми. Et puis, surtout, c'est une équipe.
І особливо французький інститут – це його команда. Et alors, comme vous le savez, nous sommes réunis ici pour célébrer, comme l'a dit Pascal, l'un d'entre eux. Mais avant de célébrer notre heureux élu, je voudrais aussi remercier vraiment toute l'équipe de l'Institut français, son directeur Pascal Sliwanski, son directeur délégué qui pilote l'Institut au quotidien, qui se cache quelque part, Mathieu Ardin. Oui, Mathieu. Отже, як я сказала, французький інститут – це його команда. І перед тим, як відзначити одного члена цієї команди, я хотіла би все-таки ще раз подякувати всім працівникам і всім членам команди Французького інституту, директору Французького інституту пану Паскалю Сліванські, також виконавчому директору Французького інституту пану Матью Ардену, який у щоденному житті Французького інституту безпосередньо бере участь. Et puis toute l'équipe, certains sont ici ce soir, beaucoup. Je ne sais pas si vous voulez lever la main, les personnes de l'Institut français. Отже, всю команду Французький інститут, піднімайте руки, хто тут є. Ось вони наші. Bravo à vous tous, parce que toutes ces manifestations, le printemps français en tête, mais cette journée et au quotidien, tout ce que fait l'Institut français, tout ce que font nos collègues de l'Institut français, c'est grâce à eux, c'est grâce à cette belle équipe, joliment dirigée, qui donne cet excellent résultat. Merci à tous. Браво команді Французького інституту, яка організовує безліч подій. Я говорила про французьку весну, але багато інших подій. І сьогоднішній день відкритих дверей. Вся команда робить чудову роботу кожного дня. Велика вам подяка. Alors parmi tous ces, entre autres, professeurs de français talentueux, nous sommes réunis ce soir pour un moment particulier qui compte beaucoup dans la vie de quelqu'un, qui compte beaucoup aussi dans la vie d'un ambassadeur, qui est de distinguer pour la France un collègue de l'Institut français pour le travail accompli et pour tous ses mérites. І, власне, сьогодні серед команди Французького інституту, серед його викладачів, я хотіла би вшанувати, відзначити одного з них. І я дуже цим ціную, і для мене це дуже важлива подія. Et je vous présente donc Sergei Opatsky. Отже, я представляю вам Сергія Опацького. Sergei Opatsky, vous impressionnez tout le monde par le détail, par la qualité de votre connaissance de la langue française. Пане Опацький, ви вражаєте всіх вашими знанням французької мови. Et je sais que ça n'est pas la langue que vous aviez choisie à l'école au départ. І я знаю, що це не та мова, яку ви починали вивчати як іноземну в школі. Vous avez étudié le français un peu sur le tard à l'Institut pédagogique de Gorlivka. Ви почали вивчати французьку мову в педагогічному інституті в Горлівці. Et je voudrais en profiter pour rendre hommage aux habitants de Gorlivka qui vivent des temps difficiles. І я також хотіла би скористатись нагодою, щоб вшанувати тих людей, мешканців Горлівки, які переживають зараз не найпростіші часи свого життя. Et en 1985, vous remportez la première place aux Olympiades universitaires de langue française d'Ukraine. І у 1985 році ви отримуєте перше місце на університетській всеукраїнській олімпіаді з французької мови. Et alors, à partir de là, on part dans une série de succès. І після того почалася серія успішних подій, досягнень. Un an plus tard, vous sortez de l'Institut avec la mention très bien. Через рік ви закінчуєте успішно інститут. En 90, vous êtes lauréat des championnats d'orthographe française du RSS. У 1990 році ви є лауреатом чемпіонатів з французької ортографії Радянського Союзу.
Et alors, vous allez voir, ensuite, vous avez l'impression qu'il y a une chute, mais qui est en fait une progression. І зараз ви побачите, здається, що буде начебто зменшення, падіння, але навпаки, це покращення і тільки успіх. Parce que vous passez de la première place au championnat d'URSS, et la même année, vous avez la 4e place, mais au championnat d'Europe. І, власне, вигравши чемпіонат з орфографії в СРСР, ви в той же рік виграєте 4-те місце на чемпіонаті з французької орфографії в Європі. І ще не кінець. 2 ans plus tard, ce qui fait, pour ceux qui ont bien calculé, 1992, Через 2 роки, якщо ви правильно ми рахуємо, це в 1992 році. Ça se passe à New York et vous êtes 9e à la super finale mondiale de la dictée de Bernard Pivot. Отже, і в 92-му році ви отримуєте 9-те місце у світовому суперфіналі диктанта Бернара Піво, який проходив у Нью-Йорку. Alors, 9-те. Pour ceux qui connaissent la dictée de Bernard Pivot, et je vois quelques sourcils se hausser d'étonnement, pour ceux qui connaissent la dictée de Bernard Pivot, 9e mondiale, je ne sais pas si vous étiez sous drogue ou comment vous avez fait ça, mais ça semble assez extraordinaire. Je pense que, je ne veux pas préjuger de la qualité évidemment, mais je pense qu'aucun d'entre nous, moi la première, aucun d'entre nous ne serait arrivé avant quelques dizaines, on va dire. І, власне, для тих, хто знається і знає, що таке диктант Бернара Піво, а я бачила, що там дехто піднімав брови, коли почув від захоплення, яке місце отримав Сергій Опацький, це така важка річ, що навряд чи, я не буду зараз упереджено ставитися, але навряд чи хтось би з нас взагалі був в якійсь 3-й чи 4-й десятці, можливо. Donc pour ceux qui ont des doutes, si vous avez un doute sur un mot, sur une question d'orthographe, vous savez désormais qui appeler. І якщо у вас якісь сумніви, якісь питання щодо орфографії французької, ви знаєте, до кого звертатись. Pour dire quelques mots, si vous permettez, autour de ça, car il n'y a pas que l'orthographe dans la vie. Lorsque vous étiez à Gorlivka, vous avez rencontré et vous partagez votre vie maintenant avec Evgenia, que vous y avez rencontré, dont vous êtes devenu l'époux en 1988. І оскільки життя – це не тільки орфографія, хотілося б також сказати кілька слів, що будучи в Горлівці, ви зустріли свою дружину, з якою ви разом, Євгенію, з якою ви разом 1988 року. Et je crois que votre fille Alexandra parle aussi le français. І, здається, так, ваша дочка Олександра також говорить французькою мовою. C'est donc une belle famille francophone. Отже, чудова франкомовна сім'я. Alors l'orthographe c'est bien, la connaissance de la langue c'est très bien, mais finalement je crois que ce qui fait qu'aujourd'hui nous avons voulu vous distinguer, c'est aussi le fait de partager ça, de transmettre cette connaissance de la langue. Отже, орфографія – це добре, французька мова також, але я думаю, що ми хотіли б особливо відзначити і вшанувати вас за те, що ви ділите з нами і поділяєте свої знання, розділяєте і любов до французької мови. Connaître une langue, c'est très bien, mais pour l'enseigner, il faut une véritable qualité pédagogique. Et vous avez cette qualité, vous avez cette passion de la transmission. Et c'est quelque chose d'absolument fondamental pour permettre à des générations d'étudiants d'apprendre le français à votre suite. І знати мову – це добре, це одна річ, але щоб викладати її – це зовсім інше. І треба мати цю любов, цю пристрасть, захоплення до мови і вміти, і мати методики, щоб її передавати і навчати багато поколінь людей, які хочуть вивчати французьку мову. Ces qualités d'enseignement, de pédagogie vous ont valu de
commencé à travailler à l'Institut français d'Ukraine en 99. І, власне, ці ваші якості як чудового викладача і педагога привели вас сюди, у французький інститут, щоб працювати викладачем у 1999 році. Et là, vous avez réussi pendant des années à donner le goût de l'apprentissage à tous ces étudiants. І протягом цих всіх років ви прививаєте любов до французької мови всім слухачам, студентам французького інституту. Et je sais que vos étudiants, dont certains sont peut-être là ce soir et qui voudront peut-être le manifester, sont très positifs et, comme on dit en français, ne tarissent pas d'éloges à votre égard. Я думаю, що зараз серед наших учасників свята є студенти Сергія, ваші студенти, які завжди ніколи не зупиняються і завжди з радістю говорять про те, як їм подобається навчатися з вами. Vous avez réussi à partager donc avec beaucoup de générosité vos connaissances du français et de la pédagogie, aussi avec vos collègues à l'Institut. Отже, вам успішно вдається поділяти свою любов і до французької мови як зі студентами, слухачами курсів французького інституту, так і своїми колегами, викладачами. Vous ne vous êtes pas contenté d'enseigner, ce qui est déjà très bien, mais vous avez participé, animé des séances, des stages de formation, vous avez participé à la préparation de méthodes pédagogiques. І ви не зупинилися просто на викладанні, ви також брали участь і ділилися своїми знаннями і методикою з іншими викладачами, були учасником семінарів, а також розробляли педагогічні методики з вивчення французької. І викладання теж це дуже добре. Так, хоча викладання, так. Cette exigence dans la maîtrise du français et l'enseignement est permanente pour vous. І ця вимогливість у викладанні французької мови є завжди з вами, вона є постійно. Vous êtes en plus de tout ça ancien champion junior du 400 mètres. І до того ж, ви ще і чемпіон юніор в спринті на 400 метрів. Et vous êtes en plus à la moitié entre le sprint et l'endurance, si j'ose dire. І ви десь між спринтом та довгим бігом, якщо можна так сказати. Et c'est peut-être aussi ce qui explique à la fois cet engagement féroce et cette capacité à maintenir cet engagement dans la durée sur tellement d'années parmi nous. І, власне, ці якості, можливо, дозволяють вам бути постійно дуже гарним викладачем і протягом довгого часу. Et donc, le moment solennel est arrivé. І отже, урочистий момент приходить. En reconnaissance de votre action exceptionnelle en faveur du rayonnement de la langue française. Як визнання вашої виняткової діяльності у популяризації французької мови. Le Premier ministre de la France a décidé sur proposition du ministre français de l'Éducation nationale. Французький прем'єр-міністр за пропозицією французького міністра освіти de vous distinguer, cher Sergueï Opatsky, dans l'ordre des palmes académiques au rang de chevalier. Вирішив нагородити вас кавалером ордена академічних пальм. Excellence, Monsieur le vice-premier ministre de la Culture et du Sport, Monsieur le directeur délégué, chers amis de l'Institut français, je suis très honoré de recevoir
Шановна пані посол, пане віце-міністр, пане директор Французького інституту та виконавчий директор Французького інституту, для мене це велика честь. Je suis honoré de recevoir cette distinction venant de France, pays qui m'a offert une si belle langue. Для мене це дуже велика честь отримувати нагороду від Франції, від країни, яка подарувала мені таку красиву мову, Une très riche culture багату культуру et une ouverture d'esprit sans lesquelles je serais certainement très différent aujourd'hui. і той широкий світогляд і погляд на життя, без всіх цих речей я був би зовсім іншим сьогодні. Ce soir, j'ai une pensée particulière pour mes parents Цього вечора я особливо хотів би згадати моїх батьків, qui j'espère me voient de là-haut. які, сподіваюсь, зараз бачать мене з висоти неба. Je tiens à remercier ma famille, Я хотів би теж також дуже подякувати моїй сім'ї, mes professeurs, викладачам, mes collègues, моїм колегам, mes étudiants, моїм студентам, toutes celles et tous ceux qui contribuent au rayonnement de la langue française. всім, хто роблять свій внесок у поширення та успіх французької мови. Toutes celles et tous ceux qui ont contribué et continuent de contribuer à mon rayonnement personnel et professionnel. Всім, хто робили і роблять внесок у мій професійний розвиток. Et bien entendu, je remercie toute l'équipe de l'Institut français. І я також дякую всій команді Французького інституту. J'ai beaucoup de plaisir à travailler avec vous. Для мене це дуже велике задоволення робота з вами. Merci la France, merci l'Ukraine. Дякую, Франція, дякую Україні.